Гість сьогодні в нашій студії Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, я вас вітаю, дякую, що прийшли. Вітаю вас, пане Олександре. Ну, як ми бачимо, останнім часом і закордонні ЗМІ, і наші пишуть про те, що між Шольцем і Макроном пробігла така чорна кошка, кішка, і є розногласия між ними. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано? Невже тільки з тим, що Макрон закликає відправити війська в Україну? Ну, я думаю, що це загалом така здорова конкуренція між провідними європейськими країнами, саме континентальної Європи, тобто Німеччина, найбагатша країна, і Франція, найпотужніша саме у військовому плані. І якщо іще донедавна ми вважали, що саме от Німеччина є лідер з допомоги, з підтримки України, тому що ну сам об'єм 7 мільярдів задекларованої допомоги, це, звичайно, такий найбільший обсяг взагалі і в фінансових показниках для України, а Франція навпаки, тобто її показники фінансові були суттєво скромнішими. Але оці останні сміливі заяви дійсно президента Франції, ну, вони викликають сподівання, що ми тепер вже поступово маємо країну з претензією на лідерство саме у протистоянні Російській Федерації. І от Макрон все більше поводиться, ну, власне, як такий собі Деголь французький, який і закликає відправити війська в Україну, закрити Одесу, власне кажучи. І крім того, не боїться погроз Путіна, тобто на ядерний шантаж відповідає, що фактично ну, не варто погрожувати. У Франції є також ядерна зброя, і вони можуть нею скористатися. До речі, сам французький президент, він має такі найширші повноваження в плані як головнокомандувач. Тобто він не потребує такої складної бюрократичної процедури схвалення своїх військових рішень, як, приміром, німецький канцлер, ну чи президент ФРН. Тобто в цьому плані якраз руки у французького президента, вони такі найбільш розв'язані. І отже, він провів дуже такі солідні консультації. Треба сказати, що це вже рік, як йдуть обговорення ну, цієї ініціативи і про відправку військ, і про додаткове озброєння. І в цьому плані якраз ну, от слова Макрона, вони не є якоюсь такою новинкою, не є якимись імпульсивними діями, а швидше виваженою політикою президента. Так, але якщо подивитися по рівню допомоги, Німеччина на другому місці після Сполучених Штатів, а Франція, якщо не помиляюся, на 14-му. Чи навіть на 15-му, та 14-15 місце, так. Можна було раніше включитися в допомогу? І можна було, і треба було. І ми бачили, як ось ці постійні дзвінки Макрона до Путіна і скількість десятків годин тих, що вони наговорили між собою. Ну, от нарешті, я кажу, чому так оптимістично, тому що оця ситуація почала змінюватися. Тобто, нарешті президент Франції почав говорити різкіше. Тобто, його риторика взагалі змінилася. І навпаки, якщо від початку війни в 22-му році навпаки була примирлива риторика, ми ж всі це пам'ятаємо. Ну, це жахливо, це ганебна взагалі ну, позиція такої провідної військової держави Європи, коли він говорив, що не можна принижувати там Путіна, не можна ні в якому разі говорити про поразки, я поговорю. Тобто, умовно кажучи, от Макрон шукав себе як, можливо, якусь таку третю силу. То зараз, ну, я думаю, що ми є ще от непублічна сторона таких перемовин, але зараз ця риторика змінюється, і ми, звичайно, повинні підтримати зміну такої риторики. І ми чули вже заяву від президента України Зеленського про те, що Україна готова прийняти саме французьких військових. Тобто зі сторони України робиться все можливе, щоб Франція більше включалася в нашу спільну боротьбу проти Росії. А чи не похитнеться єдність Європи? Тому що є країни, які проти. Той же самий Шольц, він висловлюється за те, що німецькі військові там не будуть. От чи не похитнеться єдність Європи і не зменшиться наша допомога? Ну, ні в якому разі. Я думаю, що навпаки, ось ця здорова така конкуренція між провідними європейськими лідерами, вона навпаки гарантує те, що будуть шукати компромісів, будуть шукати точок для співпраці якраз в різних сферах. І я впевнений, що дійдемо ми і до постачання якраз далекобійних німецьких ракет «Таурус». З одного боку,
боку, ну а з іншого боку обраний різноманітний формат. Тобто бачимо, що різні країни заявляють про і відправку військ, інші країни заявляють про фінансову допомогу, ще треті країни в інший спосіб допомагають. Тобто таким чином розфокусовується увага, умовно кажучи, Російської Федерації, яка не може визначити собі єдиного ворога. От якщо для Росії найпростіше сказати, що, мовляв, НАТО постачає зброю своїх військових і так далі, і є тоді об'єкт для атаки. А так, власне, об'єкту немає, тому що є сміливі заяви Франції, є постачання зброї іншої допомоги Німеччини. Ось Греція передає стару радянську зброю, а Греція ще от, ну, вважалася тим якимось, скажімо так, якщо не такою, як Туреччина, але, ну, в принципі, тією, що не буде заважати росіянам. Ось вона нам передає зброю. Хай це буде стара радянська, але все ж таки передає. І от кожна країна європейська сьогодні активізується в плані своєї участі в цій широкій коаліції. І я думаю, що пізніше ми побачимо вже от 20-те засідання Рамштайну, ми побачимо до чого практично, тобто як оці всі різні види допомоги можна поєднати в єдину систему коаліції формату Рамштайн. А юридично, на якій підставі одна з країн-членів НАТО може відправити війська в Україну? Лише добра воля двох сторін. Все. Тобто формально країна-член НАТО не діє від імені НАТО, Північно-Атлантичного блоку, а діє буцімто самостійно. І таким чином укладається ось ця двостороння співпраця Києва і відповідної європейської країни, скажімо, Парижу. І тоді не потрібно узгодження міжнародних інституцій, а ця країна, припустимо, Франція, діє сама, самостійно, як суверенна країна, відправляє свій контингент в рамках отакої двосторонньої співпраці. І тому дуже важлива та робота, яку провадить сьогодні і президент, і його офіс, укладання ось цих договорів про співпрацю, про військову співпрацю. Ну, це те, що інколи називається гарантіями, але все ж таки це ще не доходить по рівню до гарантії безпеки. Але це вже програма двосторонньої оборонної співпраці. І отже, в рамках такої співпраці з Францією такий договір укладений, можна в тому числі надавати, ну, різноманітну військову допомогу, в тому числі, бачите, і в такій формі, і в формі якогось обмеженого контингенту, наприклад. Якщо Макрон все-таки наважиться на цей крок і піде далі, ніж заяви, що це за війська можуть бути? Дуже різні. От дуже добре, що на сьогодні ми готові приймати різного виду війська. Тобто, і починаючи від спецпризначенців, і закінчуючи там інженерними підрозділами з обслуговування певної техніки. І тобто абсолютно всі види військ ми потребуємо там і для захисту кордону, і для підсилення системи протиповітряної оборони. Тобто і взагалом в тилу знаходиться дуже багато саме військових об'єктів, які потребують військових фахівців. І от якщо французи відправлять саме таких фахівців, це означатиме, що наших солдат буде більше вивільнено для участі в інших пріоритетних ділянках. Якщо я правильно розумію, то в Україну можуть бути направлені не тільки військові, але й техніка. Так, абсолютно. Тобто, загалом, якщо говорити теоретично, то такий контингент, він потребує, звичайно ж, заходів із забезпечення безпеки, потребує закриття. От ми розуміємо, що Одеса, Південь, він знаходиться постійно під ударами шахедів, ракет. Тобто, очевидно, що потрібні додаткові засоби протиповітряної оборони. Потрібно розмістити такий контингент, потрібно забезпечити його, і він же не приїде, власне, без зброї. Тобто, очевидно, що буде також і додаткові види техніки, додаткові види озброєння, додаткові види захисту. І це все підсилить той регіон перебування цього контингенту. Те, що Європа саме зараз так активізувалася, про що це говорить? Ну, тут, звичайно, втрата лідерства Сполучених Штатів, розуміння європейськими лідерами реальність загрози з боку Російської Федерації і необхідність об'єднуватися, поєднувати свої зусилля і нарощувати їх. Тобто, нарешті європейські лідери розуміють, що отих зусиль,
фінансування, розвитку оборонно-промислового комплексу, який вони здійснювали протягом останніх десятків років, цього всього недостатньо в гонці військових потенціалів, які сьогодні нарощує Російська Федерація. Тобто росіяни більше виробляють зброї, більше виробляють боєприпасів, швидше мобілізують людей. І от саме західні демократії просто не встигають за тим темпом, який задають росіяни. Але от завдяки нам, завдяки нашій боротьбі, європейські країни мають змогу виграти час і просто перезапустити, власне, свої оборонно-промислові комплекси. От чому Сполучені Штати втрачають своє лідерство? Давайте про це поговоримо далі, але спочатку дізнаємося, що відбувається в Штатах. Пакет, на який так чекають, президент Байден чергово вимагає від Конгресу затвердити фінансування для України. У Палаті представників усі ці дні збирають голоси під обхідною петицією, щоб винести в залу фінансовий пакет. Водночас у Сенаті з'явилися нові вимоги до України. Які саме і на якій зараз стадії збір підписів у Нижній Палаті, хто і чому його гальмує? Розберемося разом із нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він зараз наживо із американського конгресу. Дмитре, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, які останні новини щодо пакету допомоги? Саш, ну, з останнього, те, що зараз обговорюють у новинах, це заява президента Байдена, коли він навіть не просить, він вже вимагає від Конгресу затвердити цей пакет фінансування. Ну, справа в тому, що він приймає зараз у Вашингтоні ірландського прем'єра, і один з величезних урочистих заходів проходив якраз тут, у Капітолії. І навіть тоді, навіть під час цього візиту, все ж таки не змогли обійти тему України. Більше того, Білий Дім зараз свідомо використовує будь-яку публічну можливість, яка висвітлюється пресою, для того, щоб знову і знову тиснути на конгресменів. Ну і хочу процитувати, що заявив американський президент. Закликаю Конгрес виконати своє завдання, повернутися до гри. Нам вдалося знайти для України ще один пакет на 300 мільйонів, але ж існує і пакет на 60 мільярдів, тому я закликаю Конгрес схвалити цей двопартійний законопроект просто зараз. Ну, що ще цікаво, це була одна з небагатьох можливостей напряму переговорити президенту Байдену і спікеру Джонсону. Справа в тому, що спікер досить сильно наполягає вийти на такий, знаєте, формат сам на сам, один на один з президентом. Втім, Білий Дім не хотів би це уговорювати в такому форматі, бо вважає, що буде занадто багато політичного піару, занадто багато говоритимуть не тільки про допомогу партнерам і допомогу Україні, а й почнеться вся республіканська, весь порядок денний, вся республіканська риторика. І тому уникають цих зустрічей, цих перемовин сам на сам. Ну, ось зараз була можливість нарешті першій і третій особі Сполученим Штатам напряму поговорити. Ну і звісно, про що вони говорили? Вони говорили про долю цього пакету і про те, що станеться, коли збереться необхідна кількість голосів під обхідною петицією. Так, є зараз цей документ. Я буквально за хвилину до ефіру перевірив. На цей момент 177 конгресменів поставили під ним свої підписи. Саш, і тобі, і нашим глядачам хочу нагадати, що якщо набереться 218 голосів, то пакет, який вже затвердив Сенат, 95 мільярдів, з них 60 українська частина, без обговорення на комітетах, де це можуть затягнути і вносити правки, позбавляючи величезної кількості повноважень спікера, який міг би це гальмувати, мають винести в зал. Ну і ось станом на зараз, бачите, 177 із 218, на цю хвилину не вистачає ще 41 голосу, 41 підпису. Нашим глядачам може здатися, дивіться, на початку тижня це почалось, чому так довго? Маю пояснити. Четвер і п'ятниця були неробочі, конгресмени працювали в округах. Зараз двоє вихідних, понеділок теж неробочі, конгресмени працюють в округах, тобто наступні підписи під цією петицією з'являться лише у вівторок, тому що я тут з'ясовував процедуру, ти не можеш дистанційно підписати, конгресмен має особисто прийти в офіс клерка конгресового і там особисто поставити свій підпис. Тому, ну, є величезні очікування, що у вівторок збільшиться кількість підписів. Втім, всі тут розуміють, що тим не менше
кількості голосів самих лише демократів не вистачає. За такими обережними попередніми оцінками, 10-12, можливо, 15 голосів республіканців потрібно. Ну, а вони не поспішають. Не поспішають з різних причин. Зокрема, не хочуть зіпсувати стосунки зі спікером, тому що вони обходять спікера. В будь-якому разі, поки що, це підписи самих лише демократів. Що можемо прогнозувати? Є два сценарії. Один максимально позитивний, один просто позитивний. Максимально позитивний – це якщо дійсно набереться необхідна кількість голосів під обхідною петицією. І таким чином, останній тиждень березня в Конгресі буде вихідний. І це питання може піти у квітень. І, в принципі, в квітні це може бути проголосоване. Президент Байден сказав, що він просто того ж дня підпише. Таким чином, ми з вами приблизно хоча б розуміємо терміни. Є менш позитивний сценарій. І спікер Джонсон, і конгресмени, які наближені до нього, зараз готують альтернативний законопроект. В ньому вони хочуть урізати суми, і в ньому вони хочуть частину допомоги для України прописати не як гроші, які віддаються безоплатно, а як кредит. Кредит під заставу заморожених у Сполучених Штатах російських коштів. Якщо цей альтернативний законопроект з'явиться, то це, в принципі, затягне процес, тому що доведеться обговорювати два варіанти, якось розпорошиться голоси, і тому це питання теж за обережними такими оцінками може піти у травень. Ну, в будь-якому разі, треба, я оптиміст, і був оптимістом, коли в Сенаті цей законопроект розглядався, коли казали, не вистачить голосів. Пам'ятаєте, ми в ефірі говорили, що є шанси, є хороші шанси. Ну, так само і з Нижньою палатою. Ще до чого треба бути готовими, то це до того, що будуть з'являтися все нові і нові вимоги від конгресменів щодо прозорості і щодо звітності у використанні американських бюджетних коштів. Давні розмови, дуже багато вони тут ходяться в конгресових кулуарах і публічно це заявляють. Ну і зараз з'явився новий законопроект, досить цікавий, від Джей Ді Венса, такого досить консервативного республіканського сенатора. Він пропонує у законопроекті зобов'язати Україну щомісячно подавати доповідь про те, як використовується американська допомога і американське озброєння. Адміністрацію Байдена зобов'язати щомісяця звітувати про це Конгресу. І прописав навіть у законопроєкті обмеження поставок, якщо або не буде звіту, або будуть проігноровані рекомендації генерального інспектора Пентагону. Це найвища посадова особа, яка контролює роботу американського міністерства оборони. Підпорядковується він не міністру оборони, а напряму президенту. Ну, іншим документом теж він з'явився. Венс пропонує провести ревізію всього ВПК Сполучених Штатів. Ну, але наскільки я розумію і наскільки я чув особисто від українських і від американських чиновників, Україна абсолютно готова до прозорості, до звітності, до гарантій використання американських коштів, навіть письмових гарантій або гарантій перших осіб топ-політиків українських. Ну і таким чином зараз всі ми чекаємо, коли з'явиться таки цей додатковий потрібний 41 підпис під обхідною петицією. А щойно це з'явиться або коли це з'явиться, ну це змінить абсолютно всю гру, тому що, як прогнозують тут і політики, і конгресмени, і дипломати, всі кажуть, якщо вдасться подолати ці бюрократичні перепони, і обхідна петиція буде прийнята, законопроект пройде в Нижню палату, пройде в зал, то, в принципі, голосів за те, щоб проголосувати за нього, за допомогу Україні і решті партнерів, має набратися. Колеги, Київ. Дякую тобі, Дмитре. Нагадаю, це був Дмитро Онопченко з Вашингтона. Нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, ну от як Дмитро зараз сказав, що є два сценарії. Оптимістичний, самий такий обнадійливий, як він вважає, це середина квітня, коли конгресмени проголосують, або не дуже варіант, це в травні вони зможуть змінити, внести додатковий закон і проголосувати. Діма сказав, що він оптиміст, сподівається на квітень, а ви оптиміст? Взагалі оптиміст. Тобто я говорив іще в грудні минулого року, що ну так, тоді це виглядав такий не досить оптимістичний сценарій про березень-квітень цього року, але вже тепер ми бачимо, що це не найгірший. Отже, справді є довгі процедури, але колись вже мають нарешті закінчитися. Тобто, і звичайно, що я розраховую, що вже в квітні місяці нарешті закінчиться вся ця епопея, вона жахлива, це ганебна.
Звичайно ж, перед кожними американськими виборами є оце підвищення ставок і погрози, ну, власне, цих шатдаунів. Але щоб так довго, ну, я навіть не пригадую, коли таке було. Тобто це означає, що дійсно оця політична боротьба між республіканцями і демократами, вона досягла свого піку. Нам все одно потрібно зберігати от нашу єдність. І головне наше завдання – це зберегти двопартійну підтримку України. І тому, звичайно ж, ми не можемо втручатися у внутріамериканську боротьбу, але вскрізь, от головне також нашій діаспорі, всім, хто проживають в Сполучених Штатах Америки, всім, хто мають американський паспорт, от до тих пір, ці дні, поки американські конгресмени працюють у себе в округах, потрібно йти, потрібно звертатися, потрібно виходити на їхніх помічників і звертатись, добивати, що прийміть. Тобто це вже завдання, звичайно ж, не лише української влади, але й кожного українця, який проживає на території Сполучених Штатів. Ну, звичайно ж, легально проживає. А таких українців насправді чимало. А наскільки ця ситуація б'є по репутації Сполучених Штатів? Звичайно ж, вона б'є по репутації, але тут ціна – це президентське крісло. І, на жаль, треба визнати, що ось будь-які отакі рейтинги, вони обраховуються в першу чергу виборчою доцільністю. Тобто, якщо для того, щоб здобути кілька відсотків, потрібно утопити свого конкурента, і якщо це не шкодить навіть, ну, скажімо, зовнішньому іміджу Сполучених Штатів, а це шкодить, тому що є питання України, є питання Ізраїлю, є питання Тайваню. Тобто є безліч міжнародних проєктів, які сьогодні вже вони знаходяться під ударом, і це вже б'є по репутації Сполучених Штатів. Але все ж таки їхня внутріполітична боротьба, вона завжди стоїть вище, аніж зовнішня діяльність і взагалі репутація США. Це треба визнати, це треба розуміти, і на цьому треба і концентруватись. Тому, власне, так і зауважую на тому, що кожні, всі прихильники, хоч республіканців, хоч демократів, повинні сьогодні здійснювати громадський тиск. Це дуже важливо, щоб кожен конгресмен, який буде брати активну участь у виборчій кампанії вже, тобто це фактично кілька місяців лишилося до старту активної виборчої кампанії, повинні відчути, що, ну, від них чекають, і це пряма його відповідальність проголосувати за допомогу Україні. Як це затягування вже вплинуло на ситуацію на фронті? І якщо, припустимо, буде подальше затягування, або навпаки ми нічого не отримаємо, які можуть бути сценарії? Ну, наше командування, воно здійснює планування відповідно до різних сценаріїв. І, ну, звичайно ж, ми маємо ще європейську допомогу, тобто допомогу профінансовану саме європейськими країнами. Тобто є ще інша допомога, яка надходить, продовжує надходити. На жаль, цих об'ємів їх недостатньо для того, щоб ми могли вести адекватний бій з росіянами. Але все ж таки, тобто ситуація тяжка зараз, але кризова, яка вона була іще, ну, місяць тому, тобто з січня місяця ми перебували дійсно в кризовій ситуації, коли просто банально не було чим відповідати росіянам на їхні обстріли. І саме тому, до речі, ми і змушені були залишити Авдіївку, ну, тому що утримувати її можна тільки з допомогою достатньої кількості боєприпасів, яких у нас не було. Але от ця криза, вона вже, можна говорити, що минула. І тепер питання лише в тому, щоб, ну, не збавляти темп і щоб західні наші партнери виконали всі взяті на себе зобов'язання. Тобто от до кінця березня зберігатиметься ось цей наступальний потенціал росіян. Тобто в них є ресурси, вони їх вводять і по людям, і по зброї, техніці, паливу. Але от далі, якщо ми дійсно почнемо отримувати в достатній кількості допомогу, ми зможемо збити цей наступальний потенціал і отримаємо вікно можливостей в кілька місяців. Давайте далі поговоримо про те, що відбувається на території Російської Федерації, але спочатку невелика інформація. Що посієш, те й пожнеш. Із 12 березня активні бойові дії перекинулися на територію Російської Федерації. Можливість відчути на собі, що таке війна, ледь не цілодобово, мають жителі Білгородської та Курської областей. Легіон «Свобода Росії» та Російський добровольчий корпус розпочали там спільну операцію, метою якої є, цитую, «звільнення росіян від злиднів, бідності та страху». Та повне звільнення регіону від військ путінського режиму. Впродовж кількох днів бійці атакують військові об'єкти на території Російської Федерації, беруть у полон російських військових. Зокрема, Росія офіційно підтверджує, що в боях з РДК та «Свободою Росії»
є загиблі військовослужбовці РФ. Сьогодні ж у Білгородській області бійці російського спротиву взяли у полон 25 військових з офіцером Збройних сил РФ. Пане Сергію, а як ви оцінюєте от взагалі ті дії, які зараз відбуваються на території Росії? Ну, неймовірний захід, неймовірна взагалі акція російських добровольців і повне знищення взагалі репутації Путіна і особливо його репутації перед глобальним півднем, зокрема Китаєм. Тому що, ну от що таке, власне, такі авторитарні країни? В них діє принцип, якщо ти сильний правитель, ти маєш провести вибори і забезпечити там безпеку на цих виборах. Це підтверджує твій авторитет, твою силу. Якщо ти проводиш ці вибори, значить ти маєш показати підтримку від всього народу. Це показує, ну, підтверджує твою легітимність як авторитарного правителя, як диктатора. Якщо ти не можеш цього зробити, значить ти або слабкий правитель, або втрачаєш свій авторитет. Так от сьогодні російські добровольці, вони руйнують авторитет Путіна і в прикордонних територіях, до речі, де протягом останніх 2 тижнів вже діяв посилений режим от саме прикордонної смуги, де було загалом введено 30 тисяч особового складу лише Росгвардії інших силовиків, де свої тіктоки знімали, фоткались кадирівці і розповідали, що, мовляв, тепер вони контролюють Білгород і там ніхто до них не зайде. От де вони тепер? Ні слова від них не чути. Діють спецназ різноманітний і їхніх Росгвардії, і також військовий спецназ, це щодо півночі, тобто щодо Курщини, в головного управління Генерального штабу. І от все це руйнується, ну, невеликою ж насправді групою російських добровольців. Тобто взяті під контроль населені пункти, повністю зірване проведення виборчого процесу, делегітимізована фактично російська влада, взяті в полон і знищені російські силовики, офіцерський склад, ну, звання майора, тобто це досить солідно. І крім того, звичайно ж, ось заяви Путіна про те, що, мовляв, от його такі, ну, вже кілька заяв, які він давав, що, мовляв, що це він сприймає серйозно, що ці такі дії зривають його виборчий процес, і що, мовляв, ці російські добровольці, ну, або ж українська сторона, має намір захопити території, щоб потім торгуватися з росіянами для проведення мирних переговорів. Ну, насправді це не так, і російські добровольці означили дуже конкретну свою ціль. Це антитерористична операція, а путінський режим – це є, звичайно ж, терористичний режим, який захопив владу в Росії. От вони повинні знищити цей, власне, Путіна і цей терористичний режим. Їх кінцева мета, от, власне, як ви сказали, знищити Путіна і цей режим, і дійти до Москви. Коли це може бути? Тут ми поки що на цьому етапі, звичайно ж, не можемо говорити про те, що вони дійдуть зараз до Москви. Але якщо ми пригадаємо, приміром, минуле літо, ну, це ж не так давно, це менше року пройшло, то саме після подібної акції, якраз тих таки РДК і Легіон Свободи Росії, Євгеній Пригожин здійснив свій, ну, частково успішний рейд на столицю їхньої Російської Федерації. І саме на підставі от того аналізу, а як діє, власне кажучи, той контингент, який знаходиться всередині Росії, чи може він протистояти, і чим може протистояти? Ну от Пригожин зробив висновок, що якщо в прикордонні можна робити такі рейди, то з тими значно більшими силами, значно більшою популярністю і впливом, і зв'язками також, то Пригожин спокійно здійснив рейд на Москву і зупинився, ну, за що, власне, і поплатився своїм життям. Отже, такі акції, вони розхитують саму владу в Росії. Ну, ми бачимо, як прямо зараз в різних регіонах здійснюються підпали, наприклад, виборчих урн, здійснюються оці такі окремі акції спротиву, громадянського спротиву. Більше людей вже хочуть приєднатися до російських добровольців, і більше їхніх осередків знаходиться по всій території Російської Федерації. Тобто, умовно кажучи, сьогоднішньою акцією, сьогоднішньою оцими діями, ефективними діями, російські добровольці готують собі ґрунт для того, щоб пізніше більш вже широким фронтом дійсно захопити, ну, фактично повалити путінську владу в Москві. Тобто найближчим часом, а можливо не найближчим, ми можемо спостерігати, що війна перейде на територію Росії.
Більш глибше. Глибше вона, звичайно ж, перейде. І тут мова йде про розростання цього партизанського руху. Тобто, от щойно наші сили оборони отримують значущі перемоги на фронті, в Росії, повірте, в Росії вся ця силова вертикаль, вона захитається. І зараз іде фактично таке гра нервів. От чиє суспільство здасть першим? Або ж українське, або ж російське. На українське суспільство чиниться безпрецедентна сьогодні інформаційно-психологічна атака. Росіяни вкидають мільярди доларів, тобто навіть не сотні мільйонів. Їхні кампанії займають там сотні мільйонів твітів, постів і роботи в соцмережах, охоплення, відеоконтент, будь-який контент. Тобто на сьогодні нас обробляють, бомбардують такою російськими маніпуляціями, російською пропагандою. Ну а в свою чергу, з нашого боку, ми протиставляємо російських добровольців і, звичайно ж, ідею справедливої боротьби проти путінського режиму. Пане Сергію, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за те, що ви прийшли до нас сьогодні в студію. І за Дякую цю вам. Розмову будемо раді вас бачити ще. Дякую. Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.